нашій мамі знов зайшло. Чому? Тому що мама виснажилась, вона віддавалася цілий день всім, і вона не відчуває до себе от того зворотнього процесу. Вона не відчуває, що її цінують, її люблять, їй дякують. І немає в неї людини, яка би потурбувалася про неї. Про ту, яка про всіх турбується. Потурбуйтеся про неї. Дайте їй любов. Вибачте за таке грубе порівняння. Навіть худоба хоче ласки. Хоче не тільки сіна, а щоб її погладили між рогами, сказали добре слово. А як тій людині, яка зранку до вечора вас обходить, на вас працює? Як? А для неї деколи доброго слова не скажуть? Бо це норма, бо так треба, бо мама на тому світі і є для того, щоб про всіх дбати і не чути добрих слів. А ми для того на цьому світі, щоб все приймати. У мене була така тенденція, я тут то все перебудувала, але дуже часто жінки не розуміють, що з ними коїться, чому їм так боляче, вони не можуть це виразити. Вони просто відчувають цю несправедливість і все, і якось вибухають. І стають такими, знаєш, нерпами, злосними. А від чого? Ну, від чого собака буває кусачою? Та від життя собачого.